Підсумовуємо тиждень, що минає, говоримо про головні події останніх 7 днів. Мої вітання! І розпочинаємо з події міжнародного значення. Дипломати Вишеградської четвірки та України зустрічалися у Львові. Представники іноземних країн ділилися роками набутим досвідом енергоефективних заходів, використання відновлювальних видів енергії та участі у відповідних закордонних програмах. Під час зустрічі делегати провели ще й політичні консультації. Більше в сюжеті Ірини Кунинець. Вони приїхали в Україну, аби обговорити нагальне. В форматі В4 плюс Україна говорили про теперішню політичну ситуацію, санкції проти Росії, безвізовий режим та імплементацію Мінських угод. Цей діалог, він є дуже важливим, оскільки виключно питання контактів між людьми може допомогти нам отримати інформацію, зрозуміти всі події, які відбуваються в країні. Вже у ширшому колі дипломати говорили про перспективи впровадження енергоефективних проєктів в Україні. Координацію роботи в енергетичному секторі на себе взяла Словаччина. Її представники у Львові презентували проекти, успішно реалізовані у їхній державі, включаючи кращі практики на муніципальному рівні, зокрема щодо термомодернізації будівель, централізованого опалення та вуличного освітлення. Якщо ви добре влаштуєте кожен дім, кожне окреме господарство, це навіть допоможе зменшити корупцію. Окрім того, певні платники зможуть платити менше за газ, адже скоротяться витрати на шляху від трубопроводу безпосередньо до конкретного господарства. Львівщина ж виявила готовність стати пілотною області із впровадження енергоощадних проєктів та готова забезпечити привабливий інвестиційний клімат іноземним фірмам. Тим часом дипломати Вишеградської четвірки наголосили на важливості досягнення енергетичної незалежності України, оскільки це питання не лише технічне, а й політичне. Чим менше ми витрачаємо енергії, тим менше купуємо газу в Росії і тим менше від неї залежимо. Говорили під час зустрічі про проект газопроводу «Північний потік-2». Українська сторона наголосила на його невідповідності третьому енергетичному пакету. Україна є надійним транзитером, ми виконуємо всі свої транзитні зобов'язання і ми забезпечуємо транзит в необхідних обсягах. І тому для нас є дуже великий сумнів щодо того, що проект «Північний потік-2» буде реалізований. Наступну зустріч у такому форматі планують провести 12 квітня у Вінниці. Там вже говоритимуть про підтримку та розвиток малого бізнесу. Ірина Кунинець. Про тиждень. Злочинці виходять на волю. Так званий закон Савченко відчинив ворота колонії перед величезною кількістю засуджених. Більшість з них не мають постійного місця проживання, тим паче працевлаштування. Тож, за словами фахівців, рано чи пізно левова частка звільнених, ймовірно, знову потрапить за грати вже через нові злочини. Тему продовжить Віталій Гамадин. День за два на Львівщині за законом Савченко вже звільнили понад 300 засуджених. Незабаром щонайменше 120 ув'язаних теж забудуть про тюремні нари. Здебільшого це злочинці, які відбувають своє покарання за тяжкі злочини. Це хуліганство, це є, значить, розбої, грабежі, вбивства, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, також злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин. Спочатку року в'язні та їх рідні почали масово звертатись до суду про перерахунок термінів покарань. Бо згідно із законом має бути спеціальна судова ухвала щодо перевірки усіх даних на злочинця. Згідно того закону Савченка, що вийшов, перерахували день за два, то що знаходився в попередньому ув'язненні, і зняли 4 місяці. Закон начебто переслідує добрі наміри – розвантаження СІЗО та поліпшення умов перебування під вартою. Проте для цього потрібна не лише документальна підтримка, а й матеріальна, пояснюють фахівці. Насправді так не сталося, тому що ніхто не попрацював над тим, щоб зменшити кількість тих, хто перебуває під вартою чи закріплені за судом в СІЗО. Відповідно, СІЗО такі не розвантажились і умови не покращились. Однак не всі в'язні раді змінам, адже за роки відбування покарання вони вже звикли до життя під наглядом. Відтак психологи застерігають, що на тлі емоційної травми вони знову можуть вчинити злочин, аби повернутися в колонію. Якщо зараз прийняли цей закон, це відбудеться не через рік-два, а вже, наприклад, завтра. Тобто завтра людина виходить, яка довший час перебувала в умовах позбавлення волі, можливо, не знає, що діється на волі, щось помінялося, немає того, хто її підтримує. І тут потрібно буде працювати, тобто саме для того, щоб попередити якусь таку травму, психологічну травму засудженого. Загалом під дію закону Савченко підпадають майже 3 тисячі засуджених. Їм перерахують термін ув'язнення та додадуть час перебування у
СІЗО в подвійному розмірі до основного терміну. А це насторожує не лише законослухняних громадян, а й самих правоохоронців. І зараз важко є, а буде ще важче. Переживаю, звичайно, своїх рідних. Якщо посадили, значить знали за що. Звичайно, наші держави всяке буває, але все ж. Ставлюся негативно. Думаю, що під цей закон можуть попасти небезпечні якісь злочинці. А ось ініціаторка закону, російська бранка та український нардеп Надія Савченко наголошує, закон таки дасть свій позитивний результат, однак лише в новій і чесній судовій системі. Сьогодні Шеміда може просто на цьому спекулювати. Віталій Гамадин, про тиждень. Боротьба за доступність. Ще зовсім недавно ми розповідали вам про хлопця з ДЦП, якого вигнали з ресторану. Минулого тижня Львів схвилювала ще одна новина. Хлопцеві на візку відмовили в користуванні басейном в одному зі спорткомплексів міста. Остап, так його звати, не змирився з дискримінацією своїх законних прав, тож зараз ситуація знову набула розголосу. Тепер же в стінах ратуші. Про цей випадок докладніше загалом і про доступність Львова для тих, хто є особливим. Ольга Матейчик далі. Остапу, хлопцеві на візку з діагнозом ДЦП, відмовили користуватися басейном у спорткомплексі. Керівництво заявило, що заклад не пристосований до людей з особливими потребами, а колеса візочка спричинили б у закладі антисанітарію. Ба більше, сказали чоловіку, що він своїм виглядом відлякуватиме клієнтів. Така ситуація була двічі – 2 роки тому і тепер. Було сказано, що у нас, на жаль, є парапети, через яких ви просто фізично не зможете потрапити туди. І вони сказали, що є другий нюанс, ці колеса, вони на тротуарі беруть бруд і там буде розводитися антисанітарія. Скандал набув розголосу, тож тепер чоловік заявив про порушення своїх прав перед громадою. На сесії звернувся до депутатів. Остап хоче, аби такі, як він, могли вільно відвідувати спортзали. Не хотілося б цього робити. Скажімо так, піднімати це на такий високий рівень. Хотілося б, щоб це просто люди сіли і обговорили це питання, тому що якихось інших таких проблем я не бачу. Ну, але ситуація показує так, що потрібно звертатися до тих людей, які можуть повпливати, можуть, скажімо, навіть на законодавчому рівні, на рівні міста Львова. Тож цього тижня у ратуші створили спеціальну комісію, яка має розібратися із ситуацією та промоніторити всі спортивні заклади на доступність для людей з інвалідністю. Ми маємо в 3 районах «Спортлайф» – це є Шевченківський, Франківський і Сихівський райони. Я думаю, що ми будемо говорити про тих 3 структурних підрозділа. Паралельно сформуємо групу з працівників управління сім'ї і молоді з громадських організацій для того, щоб провести моніторинг усіх спортивних клубів, які є у місті Львові, і басейнів на обстеження. Щодо доступності. Чи загрожує спорткомплексу штраф, наразі невідомо. Ярослав Грибальський, експерт з питань доступності середовища, каже, у таких випадках це дискримінація, порушення конвенції про права людей з інвалідністю. До того ж, закон про доступність громадських місць для таких людей ухвалювали ще за радянських часів. Законом відводилося 10 років для приведення у відповідність. В кінцевих положеннях цього закону є написано, вжити заходів до 1 січня 2000 року, а далі експлуатація тих будівель, приміщень без пристосувань забороняється. У 2009 році, в грудні місяці, Україна ратифікувала Конвенцію про права людей з інвалідністю. В конвенції сказано, що всі об'єкти, заклади відкриті для населення, де надаються послуги населення, мають бути доступні для населення, в тому числі для людей з інвалідністю, на рівні з іншими. На рівні з іншими. Не спеціально щось там пристосовувати з боку, там кнопки дзвінка. На рівні з іншими. Споруджуючи нову будову, архітектор повинен врахувати її доступність для людей на візках. Вона мусить бути прописаною у проєкті. Важче з пам'ятками архітектури. Аби вони стали доступними, варто розробити окремі проекти і комплексно підійти до цього питання, як це є зазвичай у Європі. Я їхав візком, я заїжджав в приміщення на перших поверхах, в храми, в якісь там магазинчики, склепи, якісь там такі речі, де то спеціально був проект
осмислений, обдуманий, не латками там, розумієте, то ми сюди приліпили. Має бути цілісне бачення. Нині ж у Львові лише кілька закладів, адаптовані для людей з інвалідністю. Філармонія, опера, частково мерія, обласна адміністрація та кілька поліклінік. Однак люди на візках кажуть, адаптовані приміщення мають бути не винятками, а закономірністю у суспільстві. Ольга Матейчик, про тиждень. Необережне поводження зі зброєю. Офіцеру, який чистив зброю в неналежному для цього місці, а потім з неї вистрілив, повідомлено про підозру. Старший лейтенант із власної необережності здійснив постріл, від якого солдат, котрий перебував поруч, отримав вогнепальне поранення голови. Інцидент трапився в вагоні потяга. Офіцеру, який вистрілив, 23 роки, пораненому 20. Він контрактник. А на момент пострілу боєць перебував на верхній поличці в плацкартному вагоні потяга. Зараз він в лікарні. Старшому лейтенанту повідомлено про підозру. Санкція статті частини першої передбачає службове обмеження строку на 2 роки, тримання дисциплінарного батальйону на той же самий строк або позбавлення волі на строк до 3 років. А про інші важливі події тижня, що минає, дивіться далі у стислому огляді. У Львові в ніч проти понеділка було 3 спроби підпалів російських банків. Сталося це близько 1-ї години ночі. У всіх випадках невідомі кидали у вікна пляшки з займистою сумішшю. Правоохоронні органи вже проводять досудове розслідування. Виконавчий комітет Львівської міськради заборонив власникам крамниць оформляти свої вітрини алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом. Таке рішення міські посадовці обґрунтовують тим, що в країні реклама алкоголю заборонено. Від підпалу сухостою цього року вже загинула одна людина. Зафіксовано понад 60 пожеж. У департаменті цивільного захисту та в екоінспекції вкотре наголошують, спалювання сухої трави – це не лише шкода для довкілля та людей, загроза лісових пожеж, а й адміністративне правопорушення, яке тягне за собою штраф від 17 до 51 гривні. Штраф невеликий, тож чиновники нині готують звернення до Кабміну, аби грошові стягнення підвищили. Кінотеатр «Львів» потребує реформування. Чиновники оглянули приміщення кінозалів. Однак чекають пропозиції від львів'ян, аби вирішити, яким має бути оновлений кінотеатр. Жителі міста запропонувати свій проект можуть до 20 березня. Аби відновити місце для перегляду фільмів, у Стрийському парку знадобиться 25 мільйонів гривень. Патрульних на вулицях Львова побільшає. Через 8 тижнів нова група патрульної поліції розпочне чергування. Наразі майбутні копи проходять курс навчання. Готуються патрульні, як і їхні попередники, за спеціальною методикою. Загалом ще понад сотня нових поліцейських прийдуть на підмогу своїм колегам. У центрі Львова встановили 2 нових ліфти на зміну старим 45-річним. Також планують взятися й за інші проблемні підйомники. У під'їздах, що на вулиці Гнатюка 3, замінили 2 ліфти, бо їх попередники були вже надто старими і ненадійними. Часто ламалися, і термін експлуатації для них всього 25 років. Нові ліфти виготовлені у Болгарії за усіма європейськими стандартами. Вартість одного такого з усіма роботами – 700 тисяч гривень. Якою має бути школа? На 5-й міжнародній конференції обговорювали перспективи розвитку освітньої галузі. Участь взяли понад 100 педагогів з України. Поділилися досвідом і гості з Нідерландів та Польщі. Всі одноголосно стверджують, система освіти в Україні потребує реформування. Загальна середня освіта повинна давати знання, які обов'язково знадобляться в житті. А ще вона має бути однаково доступною як для дітей, що живуть у великих містах, так і для школярів зі сільської місцевості. Нащадки митрополита. Саме під такою назвою у Львові провели конкурс фотографій. Впродовж року юні фотолюбителі надсилали пейзажі та портрети, а найкращі роботи презентували у фотогалереї Василя Пилип'юка, а це більше 4 сотень фото. Організатори зазначають, такий проект дає можливість розвинути фототалант у дітей. Додам, присвячена ця виставка 150-літтю з дня народження митрополита Андрея. У Львові облаштують перший майданчик для вигулювання та тренування собак. Буде він у парку Івана Франка. Там тварини зможуть гуляти без повідка та намордника. 200 тисяч гривень на спорудження майданчика дало місто, решта – благодійники. 400 квадратних метрів для вигулу собак – саме такою буде площа майбутнього майданчика. Наразі робітники ще монтують високу огорожу та тамбурну систему входів. Окупований півострів. Цими днями минає 2 роки відтоді, як Крим захопили зелені чоловічки. Тепер ця територія окупована Росією, але сподіваємося, що тимчасово. Багато жителів Криму були змушені покинути рідні домівки і шукати прихисток на материковій Україні. Львів – це друге місто після Києва за кількістю переселенців з півострова. Тут вони створюють власний бізнес і загалом будують нове життя. Продовжить Ольга Тимоляк.
Аня приїхала до Львова одразу після окупації Криму. Каже, вона українка. Її батьки залишились там, на півострові. Однак їхні погляди на ситуацію, що склалась, різняться. Батько вважає, що Крим завжди був частиною Росії, мама ж залишилась через роботу. Сьогодні Аня навчається у Львівському виші, однак надовго тут немає наміру залишатись. Каже, не всі львів'яни позитивно налаштовані до вимушених переселенців. Мені подобається, як ставляться викладачі. Більш освічені люди, вони дуже доброзичливі, мені намагалися допомогти, питали, чи добре я розумію українською. Але коли я ходила по місту, знаєте, я чула багато розмов, що от вони приїхали, вони засмічують місто, вони займаються там якісь посади, хоча ніхто нічого не давав. Алім ж приїхав до Львова із Криму 7 років тому, коли півострів захопили війська російської армії. Разом із друзями чоловік створив ініціативу «Крим-СОС». Тепер Алім разом із колегами допомагають переселенцям із їхнього рідного Криму, які змушені шукати домівку деінде. З самого початку ініціатива мала на меті інформувати людей, які як живуть в Криму, так поза межами Криму, про що відбувається в принципі. Бо ці захоплені зелені чоловічки, це було настільки все незрозуміло для нас всіх, що ми в режимі онлайн 24 години на добу інформували людей в Фейсбуці. Львів'яни були першими, хто до нас звернулись на початку окупації і готові були приймати людей. Історики твердять, важливим чинником, що сприяв окупації Криму, є масове переселення росіян на півострів після Другої світової війни, а ще пропаганда Кремля, бо навіть про новини України кримчани дізнавались із російських засобів масової інформації. Можемо говорити про певну таку накладку двох чинників. Це оцей етнічний чинник, оскільки велика кількість росіян туди була переселена, і далі чинник пов'язаний з засобами масової інформації, зокрема з російською пропагандою на Кримському півострові. До Львова, за офіційними даними, із Криму приїхали майже 3,5 тисячі людей. Понад 1000 з них – діти. На сьогоднішній день ми маємо лише один нормативний документ, який передбачає державну підтримку. Постанова передбачає, що якщо працездатного віку людина впродовж 2 місяців не влаштовується на роботу, то розмір допомоги зменшується, а потім взагалі припиняється. Тим не менше, люди користуються грантовими пропозиціями, вони не бояться вчитися, вони не бояться здобувати якісь професійні навики в зовсім чужій для себе, скажімо, сфері садівництва чи городництва. Аби привернути увагу до проблем корінного населення Криму, у Львові організували виставку фотографій, зробленими кримськими митцями. Переселенці сподіваються, колись вони таки повернуться до своїх рідних домівок, а Крим знову стане частиною України. Ольга Тимуляк, про тиждень. І на цьому у нас все на сьогодні. Більше інформації на інтернет-порталі львів.tv. Вірте в себе. Зустрінемось на ТРК Львів.